Дорогі брати та сестри, о віруючі, що таке Кур'ан? І в чому його чудо? Останнє писання, остання книга, яка була зіслана Всевишнім. Азза ва Джаль. Це буде наша тема сьогоднішньої хутби. Упродовж історії Всевишній Аллах, Субханаху ва Та'аля, обирав людей найкращих і довіряв їм пророчеську місію. Робив їх посланцями, обирав їх посланцями. Але як звичайній людині було відрізнити оця людина пророк, посланець від Всевишнього або ні? Потрібен був доказ. Причому цей доказ повинен бути вагомий, переконливий. Знамення від Аллаха Субханаху ва Та'аля, яке людина не здатна створити власною силою. Те, що називається чудом. З мудрості Аллаха, Азза ва Джаль, ці знамення особливо переконливо торкалися тих сфер, у яких певний народ вважав себе найсильнішим в той чи інший час. На протязі історії всього людства, пророків і посланців, як передають в деяких повідомленнях, в тлумаченнях Кур'ану, наприклад, в Тафсірі Ібн Кафіра, рахимахуллах, що їх було 123 тисячі. Я приведу тільки декілька прикладів. За часів Муси, Моїсея, мир їм, алейхіссалям, великий вплив мало чаклунство, колдовство. І Аллах, Азза ва Джаль, дарував Мусі посох, що перетворився на живу змію та руку, яка виходила білою, сяючою, без жодної хвороби, як про це сказав Всевишній Аллах, Азза ва Джаль. «Вама тілька біямініка, я Муса, قال هي عصاي أتوكل عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف إلى آخر الآيات». Що це в твоїй правій руці? Питає Аллах Субхану ва Та'аля в одному з аятів в Кур'ані. О Муса, він сказав, це мій посох, я спираюся на нього, збиваю ним листя для своїх овець і маю від нього іншу користь. Він сказав, кинь його, о Муса. Муса кинув його, і раптом це стала змія, що швидко рухалася. Він сказав, візьми її, Всевишній сказав, наказав Мусі, і не бийся. Ми повернемо її до попереднього стану. Притисни руку до боку, о Муса, вона вийде білою без жодної хвороби. Це одне знамення, щоб ми показали тобі деякі з наших найбільших знамень. Це сура Тага. За часів Іси, алейхіссалям, Ісуса, мир йому, люди особливо цінували мистецтво лікування. І Аллах дав йому знамення, перед якими людська медицина була безсильною. Він, тобто Ісус, мир йому, він зцілював сліпого від народження, прокаженого та оживляв мертвих навіть. І це все було по волі Всевишнього Аллаха. Як каже про це сам Всевишній, бa'да а'удhu billahi minash shaitanir rajim, وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ أَنِّي أَخْلُقُ لَكُم مِّنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ іля ахирі аят. І зробить його, тобто Ісу, алейхіссалям, посланцем до синів Ісраїля. Я прийшов до вас зі знаменням, тобто він так буде звертатися. Від вашого Господа я створю для вас із глибини подобу птаха, вдихну в неї, і вона стане птахом із дозволу Аллаха. Я зцілю сліпого від народження і прокаженого, та оживлю мертвих із дозволу Аллаха. Я повідомлю вам, що ви їсте і що зберігаєте в своїх домівках. Воістину в цьому знамення для вас, якщо ви віруючі.
попередньому аяту знамення, в цьому аяту знамення. Ая, знамення, чудо. До народу Самуд, майстерних будівничих, які висікали оселі в скелях. Аллах послав Саліха, мир йому. Його знаменням стала верблюдиця Аллаха. Людям було наказано не чинити їй зла, але вони переступили межу. Як каже про це сам Аллах, до самудян ми послали їхнього брата Салиха. Він сказав: «О мій народе, поклоняйтесь Аллаху, немає у вас іншого божества, крім нього. До вас уже прийшов ясний доказ від вашого Господа. Ось верблюдиця Аллаха, знамення для вас. Залиште її пастися на землі Аллаха і не задавайте їй зла, інакше вас спіткає болісна кара. Пам'ятайте, як він зробив вас наступниками після адитів і поселив на землі, на рівнинах ви зводите палаци, а в горах висікаєте осели. Пам'ятайте милості Аллаха і не поширюйте на землі нечестя». Ось вам 3 приклади. Але коли ми кажемо про Коран, про останнє писання, то треба розуміти, що це чудо, яке не залишилося в минулому і не залишиться в сучасному. Воно буде до кінця цієї дунії. Чуттєві знамення бачили сучасники пророків. Після їхнього відходу наступні покоління вже не могли на власні очі побачити посох Муси, зцілення, яке робив Іса, мир йому. Верблюдицю, яка була як знамення для народу Саліха. Воно було і пішло. А Аллах Субхану ва Тааля зробив останнє писання таким чудом, яке залишилось, яке ми можемо відчути всі наступні покоління, які прийшли. І так воно вже є. З 7 століття до 21 століття. Бо в 7 столітті нашої ери, якщо рахувати, був зіслан Коран. У часи, коли араби досягли вершини красномовства, поезії, Мухаммаду, мир йому, саллаллаху алейхі вассалям, було дано откровення, яке не є ані людською поезією, ані звичайною прозою. І араби не могли дійти до висновку, що ж це, бо вони розуміли в речі, що це. І коли курейшити називали його поетом і звинувачили в неправді, Аллах кинув їм відкритий виклик. Створити, о араби, о курейшити, о ті, хто знають, що таке література, красномовство. Хоча б одну суру, навіть хоча б один аят, там декілька аятів є з цього приводу. Як каже про це Аллах Субхану ва Тааля, «Ба'да а'узу биллахи мінаш шайтанір раджім, ін кунтум фі райбін мімма наззальна аля абдіна, фa'ту бісураті мін місліхі, вад'у шугада'кум мін дуніллах» іля ахирil ая. Якщо ви сумніваєтеся в тому, що ми зіслали нашому рабові, то створіть одну суру, подібну до нього, і покличте всіх своїх свідків, крім Аллаха, якщо ви правдиві. Якщо ж ви цього не зробили, а ви ніколи цього не зробите, то стережіться вогню, паливом якого будуть люди і каміння, його приготовано для невіруючих. Хтось запитає, навіщо цей виклик? Навіщо виклик? А справа в тому, що позиція виклику – це позиція сили. А хто може бути сильніший за Аллаха Азза ва Джаль? Сенс цього виклику ніби звернений до всього людства аж до Дня Воскресіння. Ось перед вами останнє откровення. Увіруйте в нього і живіть за ним. А якщо ви відмовляєтесь скоритися волі Творця і прагнете спростувати чудо Мухаммада, алейхі салату вассалям, спробуйте створити щось подібне. Одну суру, один аят. І сьогодні ми бачимо цю боротьбу. І ми бачили цю боротьбу
на протязі всієї історії проти ісламу, інформаційну, політичну, а подокуди ще й воєнну, військову. На неї витрачаються мільярди. Створювалися цілі інституції, напрями досліджень, проєкти, що намагалися заперечити Коран, або наслідувати його, або зробити таким чином, щоб взагалі його тахрів зробити. Навіть такі випадки були. І це є, дійсно є. Але Аллах Субхану ва Тааля це зберіг. Тому що Він пообіцяв, що збереже. Тому що це останнє писання. Тому що це чудо. Тому що був брошений виклик. Та виклик залишається без відповіді. Як би його можна було спростувати одним людським текстом, навіщо були б усі ці колосальні зусилля? Саме нездоланність цього виклику свідчить. Коран не слово людини, а слово Всевишнього. Писання Всевишнього Аллаха Субхану ва Тааля. Воля Всевишнього Аллаха до всього людства до Дня Воскресіння. Коран – це книга, від якої тремтить і м'якчає серце. О віруючі, скільки аятів говорить про велич книги Всевишнього. І по-справжньому відчує це їх той, хто не задовольняється уривками, а прочитає Коран від початку до кінця. Аллах, Субхану ва Тааля, з цього приводу каже: «Ба'да а'уду білляхі мінаш шайтанір раджім». Аллаху наззала ахсанал хадіси китабан муташабіхан маthaniya тaqsha'irru мінху джулудул лазіна яхшавна раббахум ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. Аллах зіслав найкраще слово – Писання, частини якого подібне і повторюються, від нього тремтить шкіра. Тих, хто боїться свого Господа, а потім їхня шкіра та серця м'якчають при згадуванні Аллаха, тобто фізично. І навіть є свідчення людей, які не розуміли Коран, коли чули, відчували це. Але не всі, звичайно не всі. Тільки ті, в серцях яких є віра, в серцях яких є добро, совість. Навіть не мусульман. Про це згадує, наприклад, Сейд Кутуб, рахімахуллах, в деяких своїх книжках. Коран не просто хвилює, він веде. Той, кому Аллах Азза ва Джаль дає вивчити його, книгу на пам'ять, отримує не прикрасу для пам'яті, а живу і точну настанову для всього життя. Вона формує душу, дисциплінує тіло, виправляє намір, слово, а потім іще учинок. Але хейвз стає великим благом тільки тоді, коли аяти переходять із пам'яті в характер. Аллах Субхану ва Тааля каже: «Ба'да а'удзу білляхі мінаш шайтанір раджім. Інна хадал Кур'ана яхді лиллаті гія аквам. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا». Воістину цей Коран веде до того, що є найправильнішим. І сповіщає віруючим, які чинять праведні справи, добру звістку про велику винагороду. Можна якось посунутися, бо там вже, я бачу, дуже мало місця. Так, щоб всім вистачало місця, брати мої. Статус тих, хто вивчає і навчає. Раббаніюн. О, брати, віруючі. Раббаніюн. Що це означає? Від слова раб, тобто люди від Господа. Люди духовної сили.
О, як би ми знали, відчули, наскільки високим є статус тих, хто вивчає Коран, віруючи. І навчає його. Аллах називає таких людей раббаніюн, людьми Господа, духовними наставниками, які виховують себе і інших через знання книги та життя за нею. Аллах з цього приводу каже: «Ма кана лі башарин ан ю'тіяху Аллаху л-китаба вал-хукма ван-нубуввата thumma якула лін-насі куну ібадан лі мін дуніллах, валякін куну раббаніїн біма кунтум туаллимуна л-китаба ва біма кунтум тадурсун». Не личить людині, якій Аллах дарував писання, мудрість у судженні та пророцтва, це в контексті порицання, в першу чергу, заблудших тих, хто коли мав пророцтво, він намагався що зробити? Стати посередником між Аллахом та людьми. Потім говорити людям: будьте моїми рабами замість Аллаха. Навпаки, будьте людьми Господа, адже ви навчаєте Писання і вивчаєте його. Посланник Аллаха, алейхіссалату вассалям, сказав: «Хайрукум ман тааллама ал-Кур'ана ва аллама». Найкращі з вас ті, хто вивчає Коран, навчає його. О віруючі, Коран, він заступається за тих, хто буде його читати, вивчати. Скільки чеснот читання книги Всевишнього відкривається тому, хто занурюється в сунну посланника Аллаха, алейхіссалату вассалям. Попереджали, щоб телефон вимкнули. Вимкніть, будь ласка, чий телефон? Абу Умама аль-Бахілі, радiyallahu анху, передав хадіс: «Іқрау ал-Кур'ан, فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. اقرأوا الزهراويين البقرة وسورة العمران فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما فرقان من طير صواف تحاجان عن أصحابهما. اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة». Читайте Коран, бо в день Воскресіння він прийде заступником за своїх. Читайте дві сіяючі сури: Аль-Бакара і суру Аль-Амран, друга та третя сура. Бо в день Воскресіння вони прийдуть, наче дві хмари, або два навіси, або дві зграї птахів, вишукуваних рядами, і захищатимуть тих, хто був із ними. Читайте суру Аль-Бакара, бо триматися її благословення, залишити її прикрість і жаль, а чаклуни не здатні їй протистояти. Це чеснота сури Бакара. Читати як найбільше її дома, це зберігає спокій, захищає від чаклунства. Ісламські вчені пояснювали слова про прихід Корану в День Воскресіння. Як вони це розуміли? Можуть означати, що Аллах Азза ва Джаль надасть видимої форми Корану або винагороді за його читання. Так само, як у День Воскресіння буде показано і зважено добрі та лихі вчинки. Ми знаємо, що буде що? Віси, да? Вчинки будуть звішуватися. В цьому контексті. У віруючі, кожна літера винагорода, кожна трудність при читанні – це ще одна винагорода. І з цього приводу пророк, мир йому, сказав: «Ман қара'a харфан мін кітабіллах, фалаху біхі хасана. Вал хасанату бі'ашри амсаліха. Вала акулу алиф лам мім харф. ولا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف». Хто прочитає одну літеру з книги Аллаха, тому за неї буде одна добра справа.
а кожна добра справа примножується в 10. Я не кажу, що аліф лям мім – це одна буква. Тобто речення, одне слово, одна буква. Бо іноді араби казали харф і мали на увазі слово. Тому пророк мир йому це пояснив. Він сказав: ні, аліф – літера, лям – літера і мім – літера. І за кожну літеру буде винагорода. Це насправді невичерпний потік особистої винагороди для людини. А коли людина ще навчає Корану інших, і вони продовжують читати після неї, це може для неї стати тривалою милостю. Садака джарія. І не соромся, якщо тобі важко. О, мусульмани, не кажи, я запізнився, не кажи, я старий, або не вмію, або не пам'ятаю, або не можу, або мені важко. Ні. Тому що чим більше тобі складніше, тим більше тобі буде винагорода. Також пророк мир йому казав: «Ель-магіру біл-Кур'ані ма'ас-сафараті л-кірамі л-барара. Валлазі якра'у л-Кур'ана ваятатa'тa'у фігі, ваху алейхі шак, лаху аджран». Той, хто майстерно читає Коран, буде разом із благородними і праведними писарями, ангелами. А той, хто читає Коран, затиняючись, і кому це важко, це каже пророк мир йому, матиме 2 винагороди. Цей хадіс, він свідчить та показує обидва великі статуси. Майстерний, красивий читач із благородними янголами. Той, хто що спотикається, але йому не здається, він з подвійною винагородою. О віруючі, тримайтеся книги Аллаха Азза ва Джаль та піднімайтеся. وَالَّذِينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ بَعْدَ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ إِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ الْمُصْلِحِينَ. А щодо тих, хто міцно тримається Писання і звершує молитву, ми не втрачаємо винагороди тих, хто виправляє. А посланець Аллаха, алейхіссалям, сказав: «Юкалу лі сахибі л-Кур'ані ікра вартаки вараттіль, кама кунта тураттіль фід дунья». Це йом ал-Кияма. «Фаінна манзіліка інда ахірі аятін такрауха». Тому, хто був супутником Корану, буде сказано там же: читай і піднімайся. Читай розміром, як ти читав у земному житті. Воістину твоє місце буде біля останнього аяту, який ти прочитаєш. Який це статус? Супутник Корану не той, хто. Але треба розуміти, брати мої, супутник Корану, якщо ми кажемо сахибуль Коран, це не просто той, хто лише колись вивчив його. Це той, хто береже його, повторює, читає, розуміє і дозволяє йому керувати своїм життям. Тобто, треба не лише читати, треба жити Кораном. Як ми здали би становище того, хто не просто читає Коран, а живе ним? З цього приводу Аллах каже: «Аман хуа қанітун ана аллейли саджіда ва қаїма яхдару л-ахіра іля ахірі л-аят». Невже той, хто смиренно поклоняється в години ночі, падаючи ниці, стоячи, остерігається останнього життя і сподівається на милість свого Господа, подібний до іншого? Скажи, невже рівні ті, які знають, і ті, які не знають? Воістину приймають нагадування лише наділене разумом. Дорогі брати і сестри, ми живемо в такі часи, коли люди змагаються в добутті дуні, речей. Всього, що приходить та уходить. За комфортом гонімося. Багато хто прагне кращого житла, кращої машини, кращого одягу. Я не докіряю, я не кажу, що це не можна, заборонено. Ні, я кажу,
Це не як докір, дозволене блага не є гріхом. Але проблема починається тоді, коли ми непомітно перетворюємо життя на змагання речей. Серце бачить милості, якими Аллах наділив інших, і схиляється до заздрості. І так насправді і буває. Заздрість заборонена, хасад. Проте є благородне прагнення, є благородна заздрість, про яку сказав посланець Аллаха Мар'ям. І він це підкреслив і сказав: «Ла хасада ілля фітнатейн. Раджулун атаху Аллаху хадал китаб, фақама біхі ана'a al-лейли ва ана'a an-нахар. ورجل آتاه الله مالا فتصدق به أناء الليل وأناء النهار». Заздрість заборонена, крім двох випадків. Людині, якій Аллах дарував цю книгу, яка живе нею в години ночі та дня. І людині, якій Аллах дарував майно, яка витрачає його на добре в години ночі та дня. Тому побачив дім, не заздри дому. Побачив машину, не заздри машині. Побачив людину, яка встає вночі з Кораном. Ось кому треба прагнути бути подібним. Тут треба змагатись. Коран – це шлях нашої гідності. Дорогі віруючі, Коран – наша Конституція. Наш найвищий дороговказ, шлях нашої гідності. І ця умма, вона не поверне велич ту, яка була, аж ніяк, тільки як вона отримала цю велич. І з цього приводу пророк мир йому сказав: «Інна Аллаха ярфa'у бігадал китабі акваман, ва ядa'у бігі ахарін». Воістину цією книгою Аллах підносить одні народи і принижує інших. Сахіх Муслим. Наш завіт, о віруючі, повинен бути із Кораном. Ми повинні мати в день хоча б 10 хвилин для читання Корану. Це повинно бути нашим звичаєм. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він нас зробив тими, хто вивчає, навчає Коран. Я прошу Всевишнього Аллаха, Субхану Тааля, щоб ми змагалися в цьому. Я прошу Всевишнього Аллаха, щоб Він дарував нам знання Корану, цей дороговказ, цю Конституцію, про яку ми кажемо. Щоб Він нас зробив тими, хто слідує пророку Мухаммаду, алейхіссалам, найкращим способом. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وإني داع فأمن. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنة، ومن اليقين ما تهون علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وأبداننا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. وأقيموا الصلاة.